Велика фреска у під'їзді будинку на Пушкінській 8 була пошкоджена ще у 2013 році, а її сьогоднішній вигляд – це результат ремонту, який провели мешканці. Про це заявляють у міському департаменті охорони культурної спадщини. Чиновники вирушили на місце та склали акт пошкодження. За їхніми словами, власники керувались лише бажанням ліквідувати аварійність стелі і зробили це за допомогою фотошпалер. Там було повністю відкрито частину конструктиву, тобто дранка була видна перекриття, тому що нашарування повністю впали. Те, що їм вдалося відновити, так, скажімо так, це було відновлено. І те, що вони не змогли відтворити і відновити, вони прийняли рішення взяти обої, як то кажуть, фотообої, і поклеїли поверх, було їх поклеєно поверх частково залишених фресок. Під шпалерами фрески частково збереглися, тому їхнє відновлення цілком можливе. Є чимало фотографій оригіналу, каже чиновник. У мерії пояснюють, що закон зобов'язує департамент охороняти лише фасад будівлі. На всі внутрішні елементи мають бути охоронні договори, яких зараз чомусь немає. Коштів для проведення повної інвентаризації предметів культурної спадщини в Одесі також не вистачає.